Незабаром українцям доведеться платити за прострочення комунальних платежів, а окремим платникам і за обслуговування прибудинкових мереж. Наприкінці 2017 року Верховна Рада прийняла закон про житлово-комунальні послуги. Новий документ – четвертий за рахунком у реформі енергоефективності та має низку нововведень. Передусім, вони торкнуться процедури укладання договорів і формування абонентської плати. Ми спробували дістати більше інформації, тож далі – Ольга Добаріна. Вже в цьому 2018 році форма договорів із споживачами комунальних послуг має змінитися. Новий документ можна укладати як із індивідуальним, так і з колективним споживачем – ОСББ або уповноваженою особою, представником мешканців багатоквартирного будинку. Угоди підписані до того, як закон набрав чинності, діятимуть іще рік – так званий перехідний період. В течение этого года должны все люди определиться с моделью договора, в котором они дальше будут хотят сотрудничать с организацией и заключить тот или иной договор, индивидуальный договор, коллективный договор. Вот. Так, если люди в течение года не определятся, не сойдутся с мыслью, какой договор лучше для них заключить, то предприятие будет вынуждено заключить, как говорится, индивидуальные договора со всеми потребителями. Ті громадяни, що не створили ОСББ та вирішать напряму сплачувати постачальникам за індивідуальними угодами, доведеться миритися із низкою нюансів щодо абонентської плати. Якщо предусмотрено, що в оплату людям буде входити як тариф утверджений, буде включитися абонплата за предоставлення абонентських услуг, и будет еще будет входить оплата по обслуживанию внутрішньодомових сетей. Після переукладання угод усім боржникам доведеться платити пеню – 0,01% від суми боргу за кожен день прострочення платежу. Наприклад, тодневні сплати будуть дорівнювати 1% від суми заборгованості. За рік максимальна сума санкцій сягне 3,65%. 0,01% – це максимальна стоїмость, яка буде примінятися договором між потребителем, може бути, вона уменшена. Наскільки це вже буде індивідуально підходити підприємство і потребитель к этому вопросу. 6 червня новий закон про ЖКГ набере чинності та замінить нинішній. Останній вже не матиме зворотньої сили. Ольга Добаріна, Дмитро Большак, новини 9 каналу. І на продовження теми зараз будемо спілкуватися із гостем нашої студії. Звернулися за роз'ясненнями до спеціаліста адвокат В'ячеслав Шестірков. Вітайте, доброго вечора нашому гостю. Тобто ми з вами зараз подивилися сюжет. Фабулу знаємо, знають наші глядачі вже. Якщо я правильно розумію, три учасники цього нового ринку, не нового, а перетвореного, переформованого ринку, це мешканці, це управителі і це ті, хто виконують, надають послуги, виконавці комунальних послуг, з'явилися на цьому ринку. Дійсно, це нові відносини або це така собі... Спроба вийти на таку модель взаємовідносин почалася не сьогодні. Вже кілька років впроваджується цей механізм, де є дійсно споживач, тобто мешканець багатоквартирного будинку, або навіть і не багатоквартирного, а навіть і приватного будинку, садиби, в якій споживаються ті чи інші комунальні послуги. З одного боку споживач, з іншого боку це виконавець цих послуг. Як правило, це суб'єкт, який має спеціальне становище, здебільшого навіть монопольне становище, такі це як підприємства, як Водоканал, Обленерго, підприємства Теплокомуненерго, тобто ті підприємства, які постачають саму комунальну послугу, електропостачання, водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Це є виконавці послуг. Хоча, окрім них, є і більш дрібні виконавці, які, наприклад, займаються вивезенням сміття. Ті, які займаються прибиранням прибудинкової території. Все це виконавці. Це друга складова. І третя – це, власне, управителі. Це такий, як би, можна сказати, координаційний центр. Ну, не зовсім і посередник. Це суб'єкт, який організовує той процес таким чином, щоб конкретний багатоквартирний будинок від різних виконавців, які є найбільш вигідними для саме цих мешканців, надавали регулярно, стабільно
скажімо так, координуючи між собою свої зусилля, регулярно ці послуги. Тому управитель – це, в принципі, організація, це суб'єкт новий, це не обов'язково навіть організація, це може бути навіть і фізична особа-підприємець, яка забезпечує той процес, щоб з усіма були укладені договори, щоб кожен вид послуг був наданий і сам він, цей управитель, як таких послуг не надає. Тобто, ну, можна умовно дуже назвати його таким генеральним підрядником. Ну, це не замісник ЖЕКів, да? Те, що було. ЖЕК це був виконавець послуг також. Навіть раніше була така градація виконавець послуг. І не завжди ЖЕК, як ми звикли говорити, а по факту це було комунальне підприємство, там житлово-експлуатаційна контора така-то, або ж просто житлово-експлуатаційне підприємство. Як би там не розшифровувалася ця абревіатура, але суть була такою, що якісь послуги ЖЕК надавав сам, наприклад, двірники прибирали територію, а якісь послуги ЖЕК закуповував на оптових засадах, наприклад, ту ж електроенергію, і сам розраховувався із постачальником електроенергії, а вже потім проводив розрахунки з мешканцями, які були його якби абонентами. Тому ця модель уже трішечки і раніше елементи її з'являлися, але зараз просто ця реформа ставить на мету те, щоб все-таки ринкові засади працювали і в сфері житлово-комунальних послуг. Чому? Тому що раніше до цього ринку були допущені фактично тільки комунальні структури, а зараз це можуть бути і приватні структури, які кожен з них буде по-своєму обраховувати собі вартість своїх послуг, пропонувати свій тариф і, власне, на конкурсних засадах виборювати можливість на цьому ринку надавати послуги в тому чи іншому районі міста, чи, можливо, навіть охопивши там все місто чи його значну частину. А як з ними вибудовувати відносини? З ними треба підписувати договір? Їх можна чи не можна змінювати? Якщо не сподобався там управитель такий, то я можу обрати іншу. Ну, базові засади, скажімо так, відносин у сфері житлово-комунального господарства підпорядковуються загальним базовим засадам цивільного права, для яких є базовим принцип свободи договору. Тому змінити безумовно можна. Тому безумовно можна притягти до відповідальності. Безумовно, все ґрунтується на договорі. Як тепер будуть ці договори укладатися? В принципі, теж дуже просто. Якщо мешканці створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то голова цього ОСББ буде укладати договір, відповідно, або ж напряму з виконавцем, або із управителем, який потім зобов'язаний буде всіх цих виконавців зібрати воєдино і забезпечити, щоб кожен виконавець надав ту відповідну свою послугу мешканцям цього будинку. Інший варіант – це якщо ОСББ не створено, тоді мешканці можуть зібратися на збори свої, рішення своє зафіксувати у протоколі, і в цьому протоколі визначити уповноваженого мешканця, якому всі чи більшість мешканців довіряють підписати такий договір. І тоді цей договір буде знову ж таки укладений або напряму з виконавцями, така модель можлива, або знову ж таки з управителем, а управитель далі буде управляючи цим багатоквартирним будинком, забезпечувати, щоб все в ньому було гаразд, і прибирання, там, і постачання, і вивіз сміття, і постачання тепла, і води, і все інше. Тому, скажімо так, трішечки просто переводиться цей механізм у відповідність до сформованих ринкових реалій. Якщо я правильно зрозуміла, у цьому законі є, надається вже законна можливість там відключати, наприклад, послугу за несплату. Світло, чи газ, чи воду. А чи буде відповідальність у постачальника за там невідповідну якість послуг або за ненадання послуг? Так, такий механізм, безумовно, передбачається. Знайшло в цьому законі подальшої деталізації те правило, яке раніше встановлювалося у підзаконних актах. Зокрема, раніше передбачалося там акти претензії, які мали підписувати мешканці. На сьогоднішній день знову ж таки прописано те, що такий виконавець послуг несе відповідальність за якість таких послуг. Зокрема, ну, якщо там недостатній нагрів води, або якщо, наприклад, холодні батареї і не дотримуються певні санітарні норми. Знову ж таки, мешканці мають право фіксувати
І або ж, знову ж таки, вимагати перерахунку, якщо заподіяно шкоду, то й відшкодування такої шкоди. Тобто загальний цивільно-правовий механізм взаємовідносин між сторонами цього процесу буде дотримуватися. І я б сказав, що якщо виконуватиметься закон, да, так, це прописано. Я дуже сумніваюся, що це буде виконуватися. Добитися того, щоб там була відповідальність, наприклад, там, за неякісну воду, тече там червона вода із крана, неякісна. Як цього добитися? Справа в тому, що комплексна реформа житлово-комунального господарства передбачає і не тільки зміну моделі взаємовідносин між споживачами та виконавцями і за участю управителів, але вона в цілому передбачає і зміну критеріїв якості. Тобто будуть затверджені нові державні стандарти, зокрема для того ж якості питної води. Нові норми і вимоги стосовно опалення. Буде більш чітко визначено балансову межу належності комунікацій. Зокрема, в кожному окремому випадку договорами буде визначатися, де саме, чи на вході в будинок, чи на вході в квартиру знаходиться ця межа балансової належності і межа відповідальності. Тобто там за власний кошт ви ремонтуєте, а там до якоїсь там точки ремонтують ця постачальник послуг, якщо, так? Якщо конкретний приклад розглянути, ну, от, скажімо, там підприємство, яке постачає воду, водоканал, наприклад, воно може укласти теоретично з одним будинком договір на умовах колективного постачання, тобто від імені всього колективу мешканців підписав договір один мешканець, з іншого боку підписав керівник водоканалу, визначило в цьому договорі межу балансової належності, куди, на якій точці закінчується відповідальність водоканалу. І ця точка може бути визначена на вході в будинок або на вході в конкретну квартиру. Чому? Якщо в квартиру, то це означає, що і внутрідомові комунікації теж обслуговує комунальне підприємство чи у там підвалі, не комунальне. Там сталося аварія, так, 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 так. Якщо ж межа балансової належності цієї чи точка вводу визначена, скажімо, на вході в будинок, то тоді самі мешканці чи в особі ОСББ, чи спільно зорганізувавшись якось без цього ОСББ, чи через управителя, тоді вони самі утримують внутрішні будинкові мережі, а їм вода, скажімо, чи тільки не тільки вода, електроенергія, теж тепло має бути поставлено тільки до точки вводу перед будинком. І відповідно це буде і впливати на ціну послуги, тому що якщо той же водоканал обслуговує комунікації тільки свої до будинку, це, мабуть, буде одна ціна. Якщо він обслуговує їх і всередині будинку, теоретично візьме за це відповідальність на себе, то, відповідно, мабуть, це буде інша ціна. Тому, економлячи в одному, мешканці десь будуть переплачувати в іншому. Чи не переплачувати, а просто сплачувати більше, скажімо. І ринкові механізми будуть впливати на формування цієї ціни. Ну, там була стаття про те, що ті мешканці, які не складають договори із там ОСББ або із управителями, якщо вони індивідуально сплачують напряму постачальникам послуг, вони будуть сплачувати і за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Тобто їм дорожче буде комуналка. Ну так, такий момент теж буде. Знову ж таки, договори, які будуть укладатися між споживачами і підприємствами, що надають ці послуги, будуть укладатися за типовою формою, яку має розробити Кабінет міністрів. Цей закон тільки з 1 червня набере чинності, і, відповідно, мабуть, тоді тільки Кабінет міністрів ці зразкові типові договори затвердить. Але мені здається, що якраз все-таки на основі цих типових договорів мешканці зможуть варіативно регулювати свої відносини з тим чи іншим виконавцем. І в залежності від того, як вони пропишуть механізм прав і обов'язків у цьому договорі, і буде залежати подальша їхня співпраця і взаємодія. Ну, якщо ще трішечки, що стосується новел цього закону, це дійсно те, про що вже дуже багато говорилося, це саме штрафні санкції. Так? До цього моменту діяла, можливо, дещо комусь приємна, але по факту досить популістська норма про те, що з мешканців не стягується ніяка штрафна санкція за несвоєчасні розрахунки. Зрештою, це призвело до того, що окремі мешканці
роками, а іноді десятиліттями не сплачували за комунальні послуги. Потім списували. Саме так, срок позовної давності 3 роки нікуди не дівається, тому все, що за межами 3-річного сроку позовної давності, стягнути взагалі фактично неможливо. А на сьогоднішній день механізм цей буде діяти у сукупності із процесуальним механізмом спрощеного стягнення, яке встановлено в новому цивільному процесуальному кодексі у розділі «Наказне провадження». Це наказне провадження також не така вже й новела, воно існувало і в попередньому кодексі, але на сьогодні мова йде про те, що якщо раніше шляхом подання тільки заяви про видачу судового наказу виконавець житлово-комунальних послуг підприємства стягувала з боржника тільки основний борг і тільки в межах позовної давності, то на сьогоднішній день воно зможе це робити також нараховуючи цю пеню. Але поки що розмір цієї пені є досить незначним. Так. Фактично за рік максимальний 3,65% всього-навсього. Це навіть набагато нижче, ніж облікова ставка Національного банку. Але мені здається особисто, що спочатку буде закріплено саму концепцію штрафних санкцій, а потім потихеньку вони будуть збільшуватися. Тому що раніше діяла така от ідея, що от у нас дуже бідне населення, ми в постійній кризі знаходимося, а тут ще якісь штрафні санкції за житлово-комунальні послуги. І дуже часто або держава дотувала, або місцевий бюджет дотував ці збитки. Так. На сьогоднішній день від цього все-таки відмовилися. І якби з точки зору здорових ринкових відносин, це теж очевидно, мабуть, правильно. Це правильно, ну треба якось, щоб якість послуг, вона також зросла трошечки, хоча б трошки, да, щоб люди побачили, що вони дійсно отримують якісь якісні послуги, комунальні, я маю на увазі. І тоді можна вже говорити про... Можна було б говорити про якийсь паритет, якби в цьому договорі на надання житлово-комунальних послуг аналогічну відповідальність було прописано і для виконавця. Хоча для виконавця, скоріше за все, буде всього-навсього просто відповідальність у вигляді недоотримання сплати. Тобто мав мешканець заплатити таку суму, а просто перерахують, там менше трішки він заплатить. Так. А мова ж йде про те, що дуже часто, скажімо, якщо, наприклад, там не постачається належним чином там теплоносій, кімната холодна, там хворіють діти. Так. Це ж неможливо компенсувати там тільки зниженням плати. Це є і елемент там певних і страждань, і моральної шкоди, і тому, відповідно, включиться повністю цивільно-правовий механізм, що якщо відповідальність передбачена і для мешканців, то ця відповідальність має бути передбачена вже в розширеному варіанті і для виконавця. І, в принципі, такі відносини, я думаю, і сформуються згодом. І ще небагато часу залишається про монетизацію субсидій, там йшла мова. Чи реально це взагалі? Кажуть, що це дуже складно зробити і поки що цього не буде. Принаймні, цього року не буде точно. Принаймні, що стосується монетизації субсидій, то цей механізм, по-перше, передбачає не надання знижок споживачам пільгових категорій, коли вони просто сплачували менше, а сплачують всі однаково, всі сплачують по тарифам, але пільгові категорії населення просто отримують додаткові живі грошові кошти, які вони можуть зекономити шляхом більш раціонального споживання. Можливо, там впровадження, скажімо, енергозберігаючих якихось технологій, можливо, шляхом утеплення там тих же приміщень. І тому таким чином витратити навіть менше, ніж отримали. Але цей механізм дійсно запрацює з 2019 року тільки, тому що дуже багато нюансів, які пов'язані з перебудовою цього законодавства про субсидії. І цього механізму поки що немає, хоча в самому законі якби зроблена декларація про те, що ми йдемо саме в цьому напрямку. Ну, ми зараз про це не говоримо, зараз поки що вони намагаються знизити кількість тих, хто отримує субсидії. Так, я чула таку думку, що треба тільки тоді переходити до монетизації, коли буде максимально знижена кількість людей, які отримують субсидії. Ну, і деякі аналітики дійсно це відмічають, але це дискусійне досить питання. Так, ну будемо говорити пізніше про це. Дякую за участь вам, за роз'яснення. Тут справді без юридичної допомоги дуже складно розібратися. Я думаю, що мешканцям буде також дуже складно. Питань буде дуже багато, але дякую дуже за запрошення. Дякую вам. Так.